Зараз відходять ті часи, коли столи все ж таки стають меншими, і все ж таки стає перша, друга і компотик звичайний. Але ці два тижні це було просто неймовірна кількість застіль, неймовірна кількість страв, яку ми їли. І це, знаєте, трішки впливає на наш організм. І треба трішки потім буде відійти. І як правильно відійти від цього застілля, сьогодні нам розкаже Катерина Кондратюк, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог, лікар-дієтолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні тема «День без глютену», і розкажіть, будь ласка, все ж таки, що таке глютен і як він впливає на наш організм? Це чудово, що ми так поєднуємо тему і про глютен, і про новорічне застілля, і як з нього вийти, тому що насправді глютен потрібен людям, і глютен – це складний білок, який входить до складу злакових культур, які для українців є генетично показаними, тобто наш стіл завжди був багатий на пшеницю, на інші злакові культури, тобто, в принципі, для нашого населення таке поняття, як целіакія, яке лежить в основі глютенової непереносимості, доволі рідкісне, так само, як і в світі. І варто, напевно, нам розуміти, що не дивлячись на те, що дійсно, глютен входить до злакових культур, так? Деяка модна така, напрямок модної дієти безглютенової, так, яка у всіх на слуху, дещо перебільшений, і я хотіла б, щоб наші глядачі про це знали, так? Тобто, насправді, глютен – це корисний білок, який за своєю структурою не шкодить кишківнику і нам показаний. Але дійсно, в деякої категорії населення людей спостерігається непереносимість цього білку, яка може мати генетично обумовлений механізм, тобто спадковий, а може мати також аутоімунний механізм, коли при споживанні даного білку виробляються такі антитіла специфічні до ентероцитів, до епітелію шлунково-кишкового тракту, в першу чергу тонкого кишківника. І дійсно це спричинює різні кишкові і позакишкові симптоми. Тобто ці люди не можуть їсти злакові, чи вони можуть їсти якусь певну кількість? На превеликий жаль, для цих людей протипоказане споживання злакових культур, до яких ми всі звикли, так? І дійсно, але знову ж таки хочу повторитися, таких людей там до 5% на всьому земному шарі, тобто не так багато їх, але вони є. І дійсно, на даний час ми можемо спостерігати таких пацієнтів, рідко, але можемо. Вони добре знають свої реакції на споживання злакових культур. Повторюю, що може бути аутоімунний механізм, а може бути алергічний механізм, тобто так само можна протестувати такого пацієнта на наявність антитіл, якщо це про аутоімунний механізм, тобто це доступно. Можна зробити алергологічні тести і так само побачити наявність чи відсутність специфічних маркерів запалення. Але дуже важливим меседжем, що це показана безглютенова дієта саме пацієнтам з целіакією. А виключення злакових культур, яке зараз чомусь стає модним, так, серед населення в загальному, тому що це стає популярним трендом, є неправильним. Тому що дуже велику користь несуть злаки для нашого організму. Це хороший рослинний білок, незамінний в деяких ситуаціях і доступний. І дійсно це вітаміни групи Б, які містяться всіх злакових, які ми знаємо, і ще дуже великий рейндж вітамінів і мінералів. Тому, якщо ми говоримо за непереносимість глютену, знову ж таки, це окрема когорта людей, і не треба плутати безглютенову дієту, як якийсь детокс-дієту, чи дієту, яка показана в післяноворічний час. Це зовсім інші дієти, які можна розглядати з цього приводу. Тобто, все-таки, день без глютену – це лише для цих відсотків людей, які все ж таки мають непереносимість, так. А для нас все ж таки день без глютену – зробити день глютенової дієти, так? Так. Якщо говорити про про нашу тематику в такому широкому контексті, то, звичайно, якщо такого діагнозу немає, варто звернути після свят свою безпосередню увагу на тарілку, свою здорову тарілку харчування раціонально і намагатися якнайшвидше повернутися і до нормального режиму харчування, і до того, які групи макро-мікронутрієнтів представлені в вашій особистій тарілці. Звичайно, і ендокринологи, і дієтологи, ми з колегами рекомендуємо після новорічних свят якомога швидше приходити, скажімо так, в свідоме харчування, для того, щоб у нас на тарілці були представлені всі основні групи. Тобто це гарно представлена повинна
повинна бути білкова, жирова, вуглеводна група, багато клітковини, тобто це овочі, фрукти, рослинні олії і... Знову ж таки, горіхи, молочно, кисломолочні продукти, яйця, тобто базові речі, вони повинні бути в нашому раціоні. І що важливо, коли ми виходимо з таких святкових моментів, це режим, за що багато теж задається питання, як харчуватися після свят, чи частіше, чи рідше. І відповідь для такої активно працюючої молодої людини, людини середнього віку, працездатного віку, так, в принципі, триразове харчування, знову ж до нього повертаємося, влазимо з-під столів, так, за столу виходимо вже, і працюємо активно, і триразово харчуємося. Можуть бути легкі перекуси, але знову ж таки дуже важливо, щоб дієта була раціональна. Тобто сніданок повноцінний, обід і вечеря. Якщо ми помічали за собою схильність святкові дні дуже переносити на пізній час, допустимо, вечерю, ми це припиняємо робити. Тобто максимально робимо її, я з кінця почну, тобто вечеря. В святковий час вона така дуже активна, всі збираються за столом, довго розмовляють, щось споживають алкоголь, цукерки до пізнього вечора. Ми це все виключаємо і робимо акцент на те, що на вечір на нашому столі може бути білкова група, тобто це риба, нежирних сортів м'ясо, можна перевагу білому м'ясу і якась клітковина. В обід дуже гарно, якщо обід повинен бути завжди, так, і в обід дуже гарно, якщо ви будете споживати і першу страву, і можна, знову ж таки, зробити вже акцент на довгих вуглеводах, повертаючись до теми, якщо у нас не поставлений лікарем діагноз целіакії і немає недостатності ферментів, які відповідають за розвиток цього захворювання, немає аутоімунних механізмів, то ми споживаємо дуже чудово і злаки, і бобові, так? Тобто у нас обід такий повноцінний, і знову ж таки м'ясо, рибу і клітковину. Так, можемо в перерві між обідом і сніданком споживати щось кисломолочне чи горіхи для того, щоб знову ж таки запрацював кишківник. Якийсь йогурт, так? Так. І основне, що саме важливо, повертаючись до нормального ритму, це мати повноцінний сніданок. Тому що коли у нас застілля, інколи не зрозуміло, чи це обід, чи це сніданок, чи це ще вечеря, яка переходить в сніданок. Там так? Все просто, там суміш називається. Там, знаєте, як що не доїли. Так? Да. Суміш злаків. І в семи злаків є, там, та була суміш семи салатів. Ну, допустимо. А як правильно вийти із самого новорічного, ви вже сказали, але як впливає ось те харчування, яке в нас супроводжується з нового року до сьогоднішнього дня, так як сьогодні багатий вечір, відповідно, завтра так само буде. Тобто це погано впливає? Чи все ж таки це нормально так провести два тижні? Тому що гості, застілля, там пішов, поїв. І це може якось негативно або позитивно впливати на організм. З точки зору наших традицій, звичайно, така звичка збиратися родиною, компанією, друзями, вона приємна. З чисто психологічної точки зору для нас це мотивація рухатися в наступний рік дружно. Але з точки зору здоров'я, звичайно, це не є корисним. І в мене є пацієнти, які за два тижні новорічних свят можуть дібрати до 10 кілограм зайвої ваги. Тому з власного досвіду вам скажу, що гуляння – це добре, але коли пацієнт приходить і він хоче повернутися в нормальну вагу, треба усвідомлювати, що набрати дуже легко. А от продуктивно скинути зайву вагу і утримати гарну вагу на довготривалий час – це важка плідна праця. Тому що я завжди кажу своїм студентам в університеті, де я викладаю, своїм пацієнтам, намагаюся і глядачам донести, що жирова тканина – це окремий ендокринний орган. І якщо ми робимо туди внесок, ми повинні розуміти, що це не тільки візуально-косметичні якісь дефекти. Так? Якщо ми набрали вагу, жирова тканина почне якось взаємодіяти по-своєму. Тобто вона, на превеликий жаль, почне виробляти дуже багато власних прозапальних гормонів,
як не дивно. І це буде впливати і на судинну стінку, і на нервові волокна більш мілкого і крупного калібру. Це буде негативно впливати на роботу мозку, так? Тому що там теж є свої механізми. На роботу кишківника теж має функції різні медіатори з жирової тканини можуть на це впливати. Тобто про це варто пам'ятати, що здоров'я в нашому пріоритеті, наші традиції і всі приємності, які пов'язані з гарним новорічним столом, це чудово, але насправді здоров'я наш пріоритет, тому я б не рекомендувала от настільки входити в такі інтенсивні харчові гуляння. Якщо повертатися до теми, все ж таки день без глютену, відповідно, є люди, які просто відмовляються, роблять дієти, так як ви вже сказали, без глютену. Від чому це так? І чи це є позитивно, чи це є негативно, все ж таки? Знову повторюсь, що обов'язкова безглютенова дієта показана людям з виставленим діагнозом целіакії. Якщо ми говоримо про людей, які хочуть спробувати для себе дієти без глютену, це можливо, але цим не треба захоплюватися, тому що якщо діагноз не виставлений, якщо, допустимо, не було такі ще є приклади, буває, що це не аутоімунна і не алергічна целіакія. Це рідкісний випадок, коли дійсно є захворювання, але саме на призначення безглютенової дієти знімає всі симптоми, скажімо так. Тому що ці люди, я впевнена, вони знають, що симптомами непереносимості можуть бути і кишкові, і позакишкові прояви. Це можуть бути і на шкірі дерматити, це можуть бути реакції навіть з боку центральної нервової системи. Мозжечок може страждати при целіакії і так далі, і так далі. Тобто цих симптомів доволі багато. Якщо людина їх має, але діагноз не виставлений, варто все рівно спостерігає такі симптоми при вживанні злаків, різні симптоми, звернутися до лікаря, якщо діагноз виставлений, потрібна дієта. Якщо це фешн-тренд, спробувати щось без глютену, це не має під собою такого тотального підґрунтя, який зараз просто демонструє Інстаграм, Фейсбук, тобто такий стрім, він не має під собою ніякої основи, тому що важливо споживати злаки, і я на цьому буду наголошувати. Знову ж таки, не маєте показів до того, щоб виключити глютен. Не робіть цього. Якщо є у вас підозри, що при вживанні злакових щось не так, з боку кишківника чи позакишкові якісь розлади, це теж можливо, що раніше не звертало увагу, не тільки кишкові, знову ж таки, при вживанні злаків можуть бути позакишкові розлади, зверніться до лікаря, якщо діагноз буде встановлений, тоді буде вже йти мова про безглютенову дієту. А якщо вже ми бачимо, що у нас є якісь певні розлади, куди звернутися, до кого піти, щоб все ж таки встановити діагноз? В першу чергу можна звернутися і потрібно до гастроентеролога. На даний час в наших центрах, клініках провідних є багато видів тестувань, які можуть підтвердити діагноз. В кінці кінців при важких невстановлених ситуаціях може долучатися навіть метод так званої біопсії, тобто подивитися морфологічну структуру кишківника. Ось і дійсно основним це є спостереження у лікаря, тобто довіряйте себе в професійні фахові руки. Не треба якби самолікуванням займатися, роками намагатися самому купувати синдроми за допомогою так званої безглютенової дієти, яка може бути власноруч призначена неправильно, тому що вона теж має свої особливості, і особливості її гілки для пацієнтів з різними типами целіакії. Тому це доволі таке серйозне питання. А що я хотіла би ще сказати основним меседжем, це про те, що крім того, що злаки нам потрібні і потрібно вживати, дуже важливо взагалі берегти свій кишківник, тому що і питання целіакії, яке ми піднімаємо, це в принципі питання порушення структури кишковика. Тож я завжди ратую пацієнтів своїх за те, щоб вони взагалі думали про своє здоров'я і мали свій акцент на тому, що шлунково-кишковий тракт, він ніжний,
там своя внутрішня оболонка, тому намагаємося, як то кажуть, не зловживати гострим, особливо в період свят, алкоголем, солодким. Не треба споживати страви, які, наприклад, не характерні для нашої кухні. Я завжди дуже з обмеженням прошу, тому що ми і подорожуємо в Новий рік, і до нас приїжджають за кордону друзі, і дуже багато пацієнтів, вони мають такі харчові зриви, а це, знову ж таки, негативно впливає на сам функціональний і морфологічний склад мікрофлори кишківника і структури. Тому треба берегти свій кишківник, тоді ми будемо мати набагато менше проблем зайвих. Але якщо ми вже визначили, що у нас є така проблема, як часто потрібно проходити обстеження, чи це виліковано, чи потім можна буде все ж таки їсти глютен? Ні, на превеликий жаль, безглютенова дієта – це єдиний метод ефективне лікування, тобто виключити глютен зі свого харчування. І так, обстеження варто проходити. По-перше, щоб встановити діагноз, це займає деякий час при даному захворюванні. І надалі варто спостерігатися у гастроентеролога декілька разів на рік, це однозначно. І що якби є важливим, це такий меседж, що люди не здогадуються, скільки глютену міститься і в субпродуктах, і в продуктах готового харчування. Оце теж дуже важливо сказати нашим глядачам. Тобто, дійсно, варто звернутися до лікаря, щоб зрозуміти, де міститься цей білок, так? І він багато де міститься. І якщо вже прийнято рішення його виключити, то тоді, як не дивно, у багатьох пацієнтів таке здивування, харчування стає більш простішим, тому що, по суті, залишаються основні групи продуктів – це риба, м'ясо, овочі, горіхи, бобові, кисломолочні продукти. Тобто їм є з чим харчуватися, харчова корзина, вона дуже енергетично цінна, вона нутритивно цінна для цих пацієнтів. Тобто це не означає, що вони все життя в чомусь себе обмежують. Але просто цей нюанс потрібно мати на увазі, де міститься глютен. І знову ж таки, для мене важливо сказати, що це не серед багатьох людей. Да? Це така хвороба, яку, про яку треба просто знати і звернутися до лікаря, але не займатися самолікуванням чи надумуванням собі проблем і визначенням, що мені от потрібна безглютенова дієта. От ви казали, що там риба, горіхи, бобові і тому подібне. Є якісь ще замінники, які заміняють це все? Можливо, якісь хімічні виробники, які дозволяють тобі посмакувати, можливо, там улюбленим рисом чи там гречкою отримати цей смак? Ну, ви знаєте, при целіакії можна споживати і рис, і гречку. Ми не виключаємо. Ми виключаємо пшеницю, ржаний хліб, допустимо. Тобто це псевдозлакою ви назвали. Ага. Насправді, кукурудзу можна. Тобто там широкий спектр того, чого можна. І дуже популярними є, наприклад, навіть з кукурудзи робиться борошно, з якого виготовляються макаронні вироби, тому що ми всі любимо пасту. І така паста для таких пацієнтів є, вони її полюбляють. Але не можна, якби сказати, що це зовсім рестриктивний спосіб життя в плані дієтологічному. Це дійсно є обмеження на конкретні злаки, на етикетках потрібно завжди читати про вміст глютену в даному продукті. Мається на увазі, якщо ми говоримо не за свіже рибу, м'ясо, яке ми готуємо, там, чи те, що ми перечислили, боби, гречка, там, кукурудза. Так? Якщо ми десь це купуємо, дуже часто, я ж кажу, додається глютен, там обов'язково ми, купуючи якісь вже готові напівфабрикати, ми повинні врахувати, чи нема так глютену. А в принципі, дієта дуже повноцінна, вона рестриктивна тільки по одному нутритивному такому показнику, а надалі вона не відрізняється від дієти, в принципі, здорової людини. Там є моменти по режиму харчування, знову ж таки, для таких пацієнтів не варто перенавантажувати кишківник, як я завжди кажу, не варто споживати. Це теж я буквально от зрозуміла серед когорти деяких пацієнтів. Не варто споживати супер нові якісь страви з якимись приправами, які ми не знаємо, допустимо, чи соуси якісь такі. Так? Все, що подразнює шлункову кишкову оболонку, чи сприяє, чи може викликати в таких пацієнтів провокуючими, можуть бути якісь токсикоінфекції, все, що подразнює шлунково кишковий тракт, це виключається. А надалі дієта дуже хороша, повноцінна, і такі люди, абсолютно нормально харчуючись, уникають всіх кишкових і позакишкових симптомів.
А це тільки в злакових якихось певних продуктах є, чи, можливо, ще якісь продукти, які ми не знаємо? Ну, цей пептид, він, в принципі, знаходиться в пшениці. Так, пшениці. Тобто кутю не можна, ржа, так? Ну, от, на превеликий жаль, так. От дійсно важливо сказати, да, що кутя не може бути, але і окремо просто, скажімо, його використовують дуже часто в виготовленні сосисок, ковбас, тобто якби додають окремо глютен. І, ну, тому що це пептид, це білок, він якби підвищує харчову якби цінність. Не скажу, що це саме нутритивна цінність, але підвищує таким чином енергетичну навіть більше цінність продукту, можна так сказати. Тому ми повертаємося до того, що треба дуже читати гарні етикетки. Ми ще раз вам дякуємо за те, що ви нам розказали про таку важливу тему. На жаль, комусь сьогодні не можна буде куті, тому що дієта є дієта, але можна зробити щось інше. Наприклад, з рису зробимо, або з гречки. Так. Зробіть собі замінник. Ось. І обов'язково салатик. І обов'язково салатик, тому що виходимо з цих моментів, коли застілля м'ясо. Трішки здорової їжі – це дуже важливо. В нас в гості сьогодні була Катерина Кондратюк, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог і лікар-дієтолог. Дякуємо вам ще раз. Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, але сподіваємося на ваші ось такі от жирні вподобайки, на ваші коментарі. І також ми вам обіцяємо, що і надалі будемо підбирати для вас корисну та цікаву інформацію. We'll be right back.